Німецька делегація з міста Меммінген відвідала кладовище, на якому поховані їхні співвітчизники, що загинули на наших землях під час Другої світової війни або були полоненими радянської армії. Обербургомістр Меммінгену Іво Хольцінгер висловив подяку чернігівцям за те, що, незважаючи на темні сторінки історії України і Німеччини, за місцем поховання доглядають. Дякую місту Чернігів за те, що підтримуєте в належному стані це кладовище. І кожного разу, коли настає потреба, робите все, щоб довести до відома родичів загиблих німецьких солдатів, де поховані їхні рідні. Це має дуже велике значення для нас. Ми сприймаємо цих загиблих як жертв того кривавого дійства. Вони віддали своє життя не за власним бажанням, адже були просто солдатами. Разом із делегацією з Німеччини приїхало відразу два музичних колективи – оркестр резервістів 34-ї винищувальної ескадрильї, що дислокувалося поблизу Меммінгену, та селянський хор. Разом із оркестром військово-музичного центру сухопутних військ вони виконали особливий твір. В Німеччині існує дуже відомий твір під назвою «Я маю друга». Він присвячений героям, що загинули під час будь-яких війн. До речі, тут похований родич одного із засновників селянського хору. Тут похований родич одного із наших колег, який, на жаль, також уже не з нами. Його звати пан Конрад Шедлер. Він був одним із засновників нашого хору і членом делегації, яка вперше приїхала до Чернігова. Він дуже багато зробив для розвитку дружніх відносин Чернігова і Меммінгена. Гості розповіли, що і у Меммінгені є подібні місця поховань українських солдатів, і за ними так само ретельно доглядають, вшановують пам'ять загиблих. Відвідала делегація і Болдену гору, вшанувавши пам'ять загиблих у Другій світовій війні українців. Вклонилися й героям Небесної сотні біля пам'ятного знака на Красній площі. До речі, виконанням пісні «Я маю друга» співпраця чернігівських та меммінгенських музикантів не завершиться. Опера «Der verlorene Sohn», притча про блудного сина, це спільний проект українців і німців. Авторами музики є видатний український композитор Анатолій Максимович Пашкевич, народний артист України, а також автор лібрета Герман Файфер, який прокладав дорогу співпраці між Україною і Німеччиною в 90-х роках. І зараз ми ведемо перемовини, вона поставлена українською мовою, і ми ведемо перемовини про постановку цієї опери в німецькомовному варіанті.